Вітаю вас, шановні глядачі, у ці великодні свята! Христос Воскрес! В ефірі молодіжна програма «Contact Next Generation». Я Олександр Голик. Сьогодні наша програма присвячена святові Воскресіння, яку ми планували заздалегідь. Марк Цялак у кухарському ковпачоку розповість нам про рецепт паски Дар'ї Цвек, відомої української кулінарки, рецептами якої у кухні користувалися та ділилося багато поколінь. І, як бачите, користуються і досі. У рубриці «Наші школи» запрошуємо до арт-лабораторії Марії Левадної, яка вже деякий час навчає мистецтво учнів Рівної школи «Оквіл». Великдень – особливий час для українців. Він пов'язаний із давніми традиціями і звичаями українського народу. Сьогодні Рівна школа «Оквіл» пропонує вам разом з учнями школи послухати пізнавальний відеоурок, в якому ми дізнаємося про символи Страсного тижня. Урок веде вчителька Рівної школи «Оквіл» Віра Чміль. Ось знову сонячне проміння все тепліше зігріває землю. І наступає квітуча весна. А це час, коли українці святкують Воскресіння Христове. Учні рідної школи «Оквіл» не лише знайомляться з великодніми традиціями, але й створюють своїми руками щось особливе, що залишиться в їхній пам'яті на довгі роки. Зазвичай під час занять у рідній школі «Оквіл» діти створюють аплікації вербових гілок, пишуть писанки, роблять великодні кошики з паперу та співають веснянки. Багатий великодніми традиціями наш народ. До Великодня українці готуються завчасно. Одним із таких прикладів наших звичаїв та обрядів є Страсний тиждень. Тиждень перед святом Воскресіння Христового. І сьогодні учні нашої рідної школи пропонують вам разом з нами дізнатися про символи та значення Страсного тижня і про тернистий шлях Ісуса Христа впродовж тижня від Вербної неділі і до Паски. Ми розповімо історію Воскресіння Ісуса Христа через пасхальні яйця. Розповімо про 12 символів Страсного тижня. Страсний тиждень – це останній тиждень посту. Тиждень до Воскресіння Христа. І наш перший символ – це є пальмова гілка. Такими пальмовими гілками зустрічали Ісуса Христа, коли Він тріумфально зайшов у Єрусалим за тиждень до Воскресіння. В Україні символізує пальму верба. Ми святимо вербову гілку і називаємо неділю вербною. У маленьке світло-зелене яйце ми кладемо маленьку вербову гілку або листочок пальми. Наш наступний символ – це є мило. Як відомо, Ісус Христос перед своєю смертю помив своїм учням ноги. У світло-жовте яєчко ми покладемо шматочок мила. Символізує чистий четвер. Ісус Христос хотів нам показати смиренність і скромність. Наш наступний символ – це є хліб, яким Ісус Христос поділився під час своєї останньої вечері. У світло-оранжеве яєчко ми покладемо шматочок хліба, який символізує останню вечерю. Наш наступний символ буде у світло-рожевому яєчку. І це будуть квіти. Як ми знаємо, Ісус Христос щиро і довго молився в саду.
Це була його остання молитва перед смертю. Вона була настільки довгою, що деякі з його учнів заснули. І Ісус Христос звернився до них. «Ви не можете спати в таку годину. Ви повинні бути пильні». Наше наступне яєчко – світло-блакитне. І туди ми покладемо монету. Монета символізує зраду Ісуса Христа Іудою. Іуда продав Ісуса Христа за 30 срібних монет. І наше наступне яйце буде світло-фіолетове. І символізуватиме терновий вінок, який був в Ісуса Христа на голові, коли він ніс хрест і помирав. Ми покладемо гілочку в світло-фіолетове яйце. Наше наступне яйце буде зеленого кольору і символізуватиме гральну кістку або гральний кубик. І ми згадуємо про це, що одяг Ісуса Христа було розіграно солдатами. Наступне наше яйце жовтого кольору. І ми покладемо туди хрест, так як Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Наступний наш символ – це чорна тканина. Шматочок чорної тканини ми покладемо у оранжеве яйце. Чорна тканина символізує те, як почорніло небо, коли помер Ісус Христос. Наше наступне яйце рожевого кольору. І туди ми покладемо марлю, яка символізує білу тканину. Тіло Ісуса Христа після смерті було загорнуто у білу тканину і похоронено. Могилу було засунуто каменем. І наш наступний символ у синьому яйці буде символізувати камінь. Сталося чудо, і камінь було відсунуто. Наше наступне яйце – фіолетове. І воно в нас пусте. Пусте яйце символізує, що в могилі Ісуса Христа не було. Ісус Христос піднявся на небеса і воскрес. Христос воскрес, ми кажемо, в неділю, у Великдень. Пісня «Писанок» – це особливий звичай перед Великодніми святами. Вчителька мистецтва рідної школи «Оквіл» пропонує відео-майстер-клас з серії «Арт-лабораторія» «Сонячні малюванки до свята Великодня». Запрошуємо до перегляду! Вітаю вас, дорогі друзі, у «Арт-лабораторії» зі мною, Марією Левадньою. Сьогодні ми з вами розпочнемо підготовку до світлого свята Великодня і створимо барвисту та сучасну мальованку. Пташка на крилах весну несе. Тож, до справи! Найперше нам необхідно видати куряче яйце. Для цього ми миємо з милом, голкою-циганкою робимо отвори на вершинах яєчка та видуваємо його у певну ємність.
Після того, як яйце ми помили і просушили серветкою, ми можемо переходити до створення зображення фарбою. Але це, звісно, для тих, хто відчуває в собі сили і натхнення одразу працювати фарбою. Якщо ж ні, якщо ж ви сумніваєтесь у чіткості ваших рухів пензликом, звісно, що ви можете створити собі попередній ескіз на поверхні яйця гостро наточеним олівцем. Але зауважте, що невірні лінії вам необхідно буде витирати просто змоченою серветкою, аж ніяк не гумкою. Вже кожен з вас бачить, що у нас з'являється центральне, найкрупніше зображення нашої композиції. Це постать самої пташки у відповідності з темою нашого сьогоднішнього майстер-класу. І взагалі будь-яка робота в образотворчому мистецтві ведеться таким чином – від крупних елементів до більш дрібних елементів. Зараз пташка виглядає як така пляма, як силует, але зовсім скоро ми її прикрасимо величезною кількістю дрібненьких декоративних елементів, які зроблять її по-весняному барвистою. Окрім того, на поверхні нашої мальованки з'являється величезна кількість рослинних елементів, які теж є символами приходу весни, так само, як і пташка. Окрім того, наші пращури вважали, що будь-які рослинні елементи є символами розвитку, символами відродження, символами оцього переходу від зими до весни. Так само, як і зображення пташки, до речі. Крім того, є дуже таке чудове повір'я в українській культурі про те, що пташка – це якби синонім слова душі, адже душа в вигляді пташки злітає до немовляти, коли дитинка народилась, і так само в вигляді пташки відлітає на небо, коли людина помирає. Крім того, наші пращури вважали, що пташка – це символ захисту від зла і символ любові. Вже на нашому зображенні з'являється велика кількість дрібних прикрас, елементів, які роблять нашу пташку неповторною, яскравою. І вже ми можемо побачити ягідки, квіти та безліч якихось завитків, листочків, які розмістились на всій поверхні нашого яйця. І вже от майже-майже ми будемо оформлювати нашу мальованку, будемо оформлювати на нитку, так, щоб можна було її підвісити. Ми беремо зубочистку, прив'язуємо до неї нитку і обережно голочкою просовуємо ниткою зубочисткою всередину яйця. Вона стає у нас горизонтально і, відповідно, не пускає нитку. О, така краса в нас виходить! Наша сонячна мальованка готова! Я бажаю натхнення та наснаги кожному з вас у створенні ваших власних. І, звісно, бажаю вам чудового Великоднього свята! Христос воскрес! Спеціально до великодної теми приготувався наш шеф-кореспондент Марк Дзялак зі Швейцарії, який сьогодні розповість про рецепт Пасхи від української кулінарки Дар'ї Цвек. Кухарський ковпачок з мікрошефом Мареком. Всім привіт! З вами я, мікрошеф Марк та передача «Кухарський ковпачок». Сьогодні я буду самий перший раз сам готувати Пасху. Я вже робив Пасху, але мені допомагала мама.
тоді. А Пасха – це такий хліб, це традиція від Великдня в Україні. В мене тут багато продуктів, і я буду показувати процеси, як я буду готувати Пасху. Спочатку я вам покажу, які продукти потрібні для Пасхи. 5 шклянок муки, велика шклянка молока, 100 грам дріжджів, 150 грам маргарину, 8 яєць, 150 грам цукру, цедра з одного лимона, родзинки і цукати. Спочатку треба підігріти молоко, розім'яти дріжджі, влити тепле молоко в дріжджі, додати ложку цукру, перемішати. Я відмірив 5 шклянок муки. І поки дріжджі з молоком і цукром будуть бродити, я відділю білки від жовтків в яйцях. Родзинки треба обережно залити гарячою водою. Жовтки збити з цукром і додати ванільний цукор. Натерти лимонну цедру. Я відділив жовтки від білків і змішав жовтки з цукром і ванільним цукром, і лимонною цедрою. І наші дріжджі підійшли, і якби змішаємо це все з мукою і робимо тісто. Опара підійшла і булькає. Муку викласти в миску. Обережно додати опару. Додати жовтки з цукром і акуратно перемішати. Розтопити масло і почати місити тісто. Додати масло в тісто і продовжувати місити. Тісто я замісив і ще буду 30 хвилин місити, і потім воно мусить 1,5 години рости. Тісто трішки вже підійшло, і тепер треба додати цукати і родзинки і перемішати потім. Ось так підросло тісто. Тісто підійшло і воно таке пахуче. О, пахне дуже добре. Поки тісто підходило, я намазав форму маслом і додав туди сухарики. Таку форму треба заповнити тістом на третину. Пасочки я зробив форми, і тепер їх треба трішки помазати білками. Це я люблю. Угу. Тепер наші пасхи можна відправити в духовку на 45 хвилин. Температура 190 градусів. Ось готові пасочки.
паски треба остудити. Для помадки треба змішати цукрову пудру і лимонний сік. Поки готувалися пасочки і остригали, я з моїм братом гуляв на вулиці і бавився. Пасочки праві готові, тепер треба тільки презентацію зробити. Я зробив крем, додав туди сахарну пудру і лимонний сок. І тепер буду робити презентацію. Візьму одну паску, і я не робив великі паски, бо в нас малюткий кошичок. Так. Ось такі пасочки в мене вийшли, дуже красиві і дуже, напевно, смачні. З вами був я, мікрошеф Мак та передача «Кухарський ковпачок». Всім па-па і смачної пасочки! Якщо вам сподобалось, тисніть лайк і поширюйте. Кухарський ковпачок з мікрошефом Мареком. Повіщаю всім кругом, що Христос воскрес. Громадських оголошень, що коли і де, спонсоровані похоронними заведеннями кардинала. Чевко листі не мовля, слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінька, матуся. Мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, пізнаненечко моя. Контакт Next Generation, Шкільна рада Кук Торонто та Українська кредитова спілка оголошують конкурс для мами. Для школярів від садочку до 3 класу найкращий малюнок. Учнів від 4 класу до учнів курсів українознавства кращий відеопривіт, пісня чи вірш для мами. Ваші роботи надсилайте на e-mail contact.nextgen@gmail.com до 25 квітня з позначкою «Для мами». У цьому конкурсі кожен учасник отримає несподіванку від спонсора Української кредитової спілки. Віртуальні курси української мови для молоді, починаючи від 16 років, у Міжнародній школі україністики Міжнародного інституту освіти та культури та зв'язків з діаспорою від 19 липня до 1 серпня. Щоб зареєструватися та за інформацією, звертайтеся до steptoukraine@gmail.com. Благодійний марафон «Діти Торонто дітям України» буде проводитися Міжнародною організацією українських громад «Четверта хвиля» 6 червня від 1 до 6 години в церкві Святого Димитрія на Ля-Роз. Цього дня, 6 червня, буде прийматися від усіх бажаючих делікатно вживані одяг, взуття, іграшки і також шкільне приладдя та товари для творчості, сувеніри та подарунки для дітей в Україні. Програма «Контакт» повідомляє, що всі громадські оголошення, подані до реченця ефіру, проголошуються на нашій програмі. Якщо ви бажаєте дізнатися більше інформації про певну подію, просимо звертатися до організаторів події. Наша програма надійшла до кінця. Дякуємо за вашу увагу. На завершення звучать великодні дзвони із міста Золочів в Україні. Я, Олександр Голик, разом з вами ми будуємо майбутнє нашої громади.
Христос воскрес!